Провалля замість мосту. Під Харковом на кільцевій дорозі на під'їзді до аеропорту з боку Києва обвалилася частина мосту над залізницею. Хоча лише рік тому його ретельно обстежували і визнали неаварійним. Наша знімальна група вирішила з'ясувати деталі ситуації. Частина шляхопроводу на окружній дорозі рухнула близько 9 ранку. Посунулася і впала плита, на якій трималося дорожнє полотно. Обвалився весь третій прогін мосту. Утворилася діра 12 на 9 метрів. Дивом ніхто не постраждав. Хоч на цьому відео видно, що в перші хвилини після обвалу водії, не знаючи про небезпеку, заїжджали на міст і їхали вцілілою смугою повз провалля. Шляховики кажуть, обвал стався через перевантажену фуру. Це ще був динамічний удар від екстреного гальмування. Мабуть, це великоваговий транспорт, який був з понад нормативним навантаженням, здійснив екстрене гальмування по якійсь причин, невідомо теж. Уже на дорозі, як вихід із шляхопроводу, явно видно слід від гальмування коліс. Переправі вже 42 роки, кажуть у службі автомобільних доріг. Торік навесні споруду обстежили фахівці кафедри мостів Харківського автодорожного університету. За висновками автодорожнього університету, який був зроблений, що він був не аварійний. Заключення його, що він працездатний, він діючий під ті навантаження, які існують на сьогоднішній день. Місцеві жителі розповідають, міст був у не найкращому стані. Ну, он гляньте, от підніміть голову, гляньте, в якому він стані. Вон дирки. То ж край моста. То для пішохода. Там може пройти пішохід. Ну і все. А комісія сказала, що він от дуже хороший мост. Дірки є, хоча торік ремонтники тут проклали новий асфальт. Можливо, сюди протягнули асфальт. Вот. Ну, а іменно саму конструкцію моста, ні, ремонту не наблюдалось. У поліції збирають відео з камер спостереження та вивчають, чи справді була та фатальна фура. Справу розслідують відразу за двома статтями – службове недбальство та порушення норм та правил під час проведення робіт. Санкція був статті до 5 років позбавлення волі. Є ряд робочих версій, чого це могло статися, і всі ці версії будуть відпрацьовані. Перше, це від того, що дуже старий мост, можливо, при проведенні робіт порушені були якісь норми та стандарти. Наразі потяги під обваленим шляхопроводом уповільнюють швидкість, щоб через вібрації не завалилася вся споруда. Автотранспорт пустили в об'їзд, це плюс 15 кілометрів. У службі автомобільних доріг кажуть, усю споруду тепер розбиратимуть і будуватимуть шляхопровід заново. Впоратися обіцяють за 3 місяці. Світлана Шикер, Олександр Яновський, новини телеканал «Інтер Харків».